Отаман Матяш старий. На усть самари богу, Семенова козацького рогу, Усі поля самарські пожарами погоріли. Тільки два терни байраки не горіли, Що під собою гостей великих іміли. Там пробувало дванадцять козаків. Бравославців, небувальців! Меж ними був отаман матяш старенький. Стали козаки вечора дожидати, Стали терновії огні розкладати, Стали по чистому полю коні козацькі пускати, стали козацькі сідла от себе далеко откидати, Стали козацькі семип'ядні пищалі поза кустами ховати. Отамане матяш старенький то тоє зачуває, Словами промовляє козаки, панове молодці. Небезпечно ви майте, козацьких коней із припона не пущайте, сідла козацькі під голови покладайте, Бо се долина кайнарська, недалече здесь земля татарська. Тогді козаки з отамана матіша насміхали. Десь ти, отамане, матішу, старенький, меж козаками не бував, десь ти козацької каші не їдав. Десь ти козацьких звичаїм не знав, Що ти нам, козакам бравославцям, великий страх задав. Тогда отаман матяш Одних далеко відступив, Терновий огонь розкладав. Коня свого козацького осідлав, біля себе припинав. То саме вночі. Заждав малуї годинку невелику часинку, Як небуйні вітри повівали, як турки яничари з чистого поля в долину припали, Дванадцять козаків бравославців небувальців в полон забрали. Отаман Матяш старенький на доброго коня сідає. Шість тисяч турок яничар побіждає, православців небувальців із полону одбиває, ще й словами промовляє Козаки православці, небувальці, на коні козацькій сідайте, мені старому помощі давайте. Тогді козаки на коні сідали. Чотири тисячі безбожних бусурменів побіждали, Сребро і золото турецьке одних забирали, до города Січі швиденько поспішали. В городі Січі безпечно себе мали, Серебро і золото турецьке Между собою розділяли, за отамана Матяша. Господа бога прохали. Десь твоя мати в небі присвятилась, Що тебе лицаря да породила, що ти в чистім полі пробував, і нас, бравославців небувальців ні одного козака із войська не утеряв.